Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна. Сьогодні у Херсоні відкрили офіс підрозділу прокуратури Автономної Республіки Крим. На місці події працює наша знімальна група. Олена Протопопова з нами на зв'язку. Олено, що зараз відбувається? Вибачте, маємо певні технічні проблеми. Спробуємо налагодити зв'язок пізніше. Сьогодні у Херсонському міському суді переобиратимуть міру запобіжного заходу Кирилу Вишинському, керівнику РІА Новості Україна. Судове засідання мало розпочатись о 13-й годині, його перенесли на 14-ту. На місці події працює наша знімальна група. Про подальший перебіг подій ми будемо інформувати вас у новинах. Сьогодні у Херсоні стартував велопробіг литовців на знак підтримки України. Рушили близько 10-ї з площі Свободи. Маршрут велопробігу – Херсон, Миколаїв, Одеса, Ізмаїл – це третій заїзд литовців Україною. Донатос Сінкаускас разом із дружиною участь у велопробігах беруть більше 15 років. Спитати, во-первых, фізичні свої сили, щоб їх не розтеряти, а ще одне, що нам важливо. Думаю, и нам, и тем, кто нас провожал, кто здесь встречает, то это обоюдное чувство общих, как сказать, вызовов, общих интересов. И это очень приятно быть братскими людьми Украины, и Украина нам в сердцах у всех. Йовіта Моркунайте участь у велопробігу Україною бере втретє. Так, говорить жінка, виказує підтримку країні. Уже третий год мы в Украине, а велопробег уже продолжается 17 лет. Но мы ехали в Литве, тоже были в Польше, в Белоруссии, а потом, когда начались все эти события в Украине, мы как-то хотим свою поддержку выразить вот этим велопробегом. Перший велопробіг литовців в Україну відбувся 2015-го. Організатор Андрюс Кубілюс розповідає, що ці мандрівки допомагають більше дізнатись про Україну та українців, розвінчати міфи. Такі походи робимо вже около 20 років. Спочатку по Литві, а зараз вже по Україні. І учасники групи, в составе группы есть и бывшие министры, я сам был дважды премьер-министром, есть энтузиасты, политики и так хорошие люди. И сейчас в этой группе у нас около 15, по-моему, людей. Вот мы начинаем здесь, в Херсоне, закончим через неделю в Измаиле. Часть группы еще поедет дальше через Румынию до Болгарии. Узнаем край, узнаем людей, действительно очень... Очень богатая страна Украина, и желаем успеха Украине, и когда возвращаемся себе домой, в политике уделяем очень много внимания помощи Украине. Підтримали акцію херсонські та миколаївські велосипедисти. Вирішили взяти участь, тому що хочемо підтримати велопробіг литовської команди, яка буде їхати з Херсону аж до кордону з Румунією. Ми тут підтримуємо на частині Херсонської області, тому що вони велосипедисти, приїхали до нас в гості, і ми будемо підтримувати. З 2015 року я почав знову їздити. Спочатку там у себе в Миколаєві, а потім вирішив приїхати до сусідів. Мені подобається їздити, мені подобається спілкуватися. Я тут подружився з багатьма хлопцями. Зупинятимуться учасники велопробігу у Миколаєві, Одесі та Ізмаїлі, а стартують на площі Свободи у Херсоні. Аліна Олефір, Григорій Шматко, телеканал Скіфія. Це вся інформація на цю годину. О 17:00 зустрічайте у цій студії мою колегу Наталю Верлату, а я з вами прощаюсь. До зустрічі.